курці в першу чергу. Ні, ну ви знаєте, я от деколи, коли оце читаю лекції, от для військових особливо, коли їм читаєш і питає, підніміть руку, а сидить аудиторія десь 90% серед військових курці. Що чоловіки, що жінки, ну, то, ну ясно, там десь одна п'ята буває жіноча стать, але в основному все чоловіча стать. Але 90% курців, я просто запитав, підніміть, будь ласка, ручку, хто хоче вже відмовитися, кинути, позбавитися від цієї отрути. Ну, ви знаєте, завжди в кожній аудиторії піднімають десь так 20-30%, які би хотіли. І оце якраз така категорія людей, яким уже 25-60 років. Ну, тобто вже доросла. І бачите, серед них вже є десь 20-30%, які ви вже би хотіли би. Ну, да, бо тому що якщо взяти тільки з економічної точки зору, одна пачка 100 гривень, то це в місяць 3 тисячі гривень. 3 тисячі! На що? На отруту. І тому я зразу хочу сказати, да, це шкідливо. Як кинути? Та спочатку дати відповідь, чому курять. Бо тому що так, знаєте, коли людина не має відповіді, чому, кинути важко. Знаєте? Але треба самому захотіти. Ну, хочеш, багато хто хоче. А не може. А що не може? Та думає, що це все в тютюні, що це в цигарки. Ні, цигарка тут не при чому. Цигарка ніяке відношення не має до залежності. Цигарка, розумієте? Але в нас сидять купа програм, на які ми не даємо відповідь, а вони нас тримають. Ну, тобто треба попрацювати тут в свідомості. Чуєте? Щоб кинути, треба навести порядок в своїй голові, у своїй свідомості, у своїй підсвідомості, в якій там сидить купа програм, які тобою управляють. Знаєте, несвідомо, от у нас десь 80% нашої поведінки залежить те, що знаходиться у нас в голові, оці програми. О, і якщо ти їх поміняєш, поведінка в тебе поміняється. І можна і звичку поміняти, можна і цю залежність зняти. Все в тобі залежить. Але спочатку, знаєте, я так попроще говорю, ну чому курять? Ну це, знаєте, якось, ну дивно. Кожний рік я сказав, у нас від наслідків куріння помирає 85 тисяч. Що саме цікаво, що хоч і помирають. От в мене навіть є товариш один такий лікар, ну, який робить операції, ну, хірург. І він, онколог є такий теж. І він каже, от роблю я операцію. Прийшов курець, 20 років стажу. Провірили легені, знайшли в нього пляму. Сказали, так, рак, треба пів легені вирізати. Він робить операцію, розтин робить, вирізає, зашиває. І після цього йде і закурить. Чуєте, лікар! Чуєте, слухайте, яке це зло! Яке це зло? Як його там сидить оце зло, що він бачить перед собою це зло? Ну, от що робить тютюн? Як, ну, рак, тому що в нас, щоб ви знали, 90% рак легенів припадає на курців. Ну, от що їх чекає.